Довести дітей у садок через вибоїни – така основна місія батьків на вулиці Володимира Великого. Там, перед дитячим садком, на людей чигають метрові ями, яких не те що машиною, але й пішки не обійдеш. Батьки, що відводять дітей зранку у садок на вулиці Володимира Великого, змушені думати не лише, як встигнути на роботу, але й про те, щоби не зламати собі ноги. Перед воротами малюків кожного ранку на них чекає ця метрова яма. Машини ми, в принципі, ставимо на парковці. Добратися незручно. І діток мусимо водити за ручку або на руках. Для Олега відвести сина до садочка – ціла естафета. Чоловік залишає свою машину в десятках метрів від садку. Далі мусить іти пішки. Тут живу 8 років. Скільки живу, стільки пам'ятаю тут таку дорогу. Важко, бо коли дощ падає, калюжі. Плюс також машини їдуть, обхляпають оце все. Плюс машини стоять також всі брудні, ну, тобто неприємно. А от хтось ризикує під'їхати. Тільки на свій страх та ризик. Адже нерви по дорозі доводиться полоскотати. Ризикуєте так машиною під'їжджати сюди? Ну, якщо запізненість, то так машину стараюсь там при дорозі лишати. Та такі незручності далеко не єдина проблема для садка. Відітвори тут не можна і ока відвести. При вході садочка на дітей чатує небезпека. За його воротами відразу дорога. Колись переїзд був закритий. Ще минулого року машиною сюди заїхати було неможливо. Цього року правила змінились. Дорога із ямами відкрита для людей. Раптом біля дороги помічаємо майстрів. Їхній керівник спочатку відсахується від коментарів. Я не повноважений вам надавати тої інформації. А чому? За дану інформацію прошу звернутися в Франківську районну адміністрацію. Та раптом зізнається, ремонт буде, правда, тимчасовий, ямковий, та не для дітей, а для дощоприймача. Ну, ми ж, власне, хочемо дізнатися інформацію для людей, тому що, наскільки чули, тут вже десятки років дороги так і не робилися. Ну, так, звичайно. Дивіться, тут є проєкт на капітальний ремонт дороги. Ми, що будемо зараз виконувати, то ми функцію дощоприймача, то, щоб вона приймала воду, зараз тимчасово просто і тимчасовий ямковий ремонт робимо, тільки коло того дощоприймача асфальтуємо. А далі є проєкт, де має робитися капітальна дорога, наскільки мені відомо. Коли ж полатають усі ями дороги, майстри не знають, а батьки вже й віри не покладають. Та час Новин Львів продовжуватиме тему вулиці Володимира Великого і дізнається. Що ж про такий сюрприз поблизу садка, думають самі посадовці. Анастасія Ярмоловська, Андрій Борисов. Час новин, 5-й канал, Львів.